Друзі, знайомтеся, це Максим Купалих, це адміністратор екстрим-парку X-Park столичного, який знаходиться в парку, столичному парку Муромець. Я з ним знайомий вже дуже-дуже давно, але останні 5 років ми взагалі працюємо з приводу реабілітації поранених та активного відпочинку та реабілітації родин військовослужбовців та ветеранів, а також учасників Революції Гідності. Макс нам дуже сильно допомагає з працею, з локаціями. От, він регулює всі питання щодо безкоштовного відпочинку, активного відпочинку і реабілітації на локаціях наших захисників. Макс, скажи, будь ласка, от ти сьогодні прийшов на цю прес-конференцію з зашквареними колишніми чиновниками, начальницею, замначальницею департаменту культури КМДА, от цією активісткою Мориною. Я так розумію, ти хотів задати питання якісь, да? Так, так, так. Були питання, прийшов на конференцію, тому що хотів спитати Моріни. Але був тільки монолог всю годину і не дали змоги запитати. Друзі, ці люди, які запросили журналістів, активістів, запросили на прес-конференцію, як тільки їм почали задавати питання, вони почали перебивати, я це буду показувати, закривати рота, а потім взагалі втікли. От і все. Макс, так? Так, так, все було. Ну, значить, будемо вже на моєму каналі розповідати про те, що ми дійсно хотіли сказати. Так, добре? Так, щасливо.